Кількість загиблих у Покровську збільшилась до 7 людей. Ще 88 отримали поранення, у тому числі двоє дітей. Напередодні ввечері російська армія вдарила по центру міста двома ракетами «Іскандер». Вороже залізяче зруйнувало та пошкодило багатоповерхівки, приватні та адміністративні будинки, заклади харчування та готель. Восьме серпня у Покровську оголосили днем жалоби. Атакували окупанти і Харківщину, випустивши керовані авіабомби. Під прицілом опинилося село Кругляківці. Двоє людей загинули, семеро отримали поранення. Серед них двоє рятувальників та п'ятеро цивільних. Минулої ночі було гучно і на Нікопольщині. Ворог бив з градів та важкої артилерії. Загалом район пережив 4 обстріли. У Нікополі пошкоджені 2 ліцеї, адмінбудівля, 12 приватних будинків, господарські споруди, авто, газопровід та 4 лінії електропередач. У селі Покровське снаряди окупанта вдарили по енергетичному об'єкту. На щастя, без постраждалих. По всій лінії фронту українські військові дають гідну відсіч окупантам. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також українські воїни збили ворожий гелікоптер К-52 та 2 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях та 2 радіолокаційні станції противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 560 російських окупантів.